Вітаю! З вами Алекс Мусевич. І сьогодні ми поговоримо про технологію комп'ютерного проєктування. Лекція друга. Існують такі типи нотацій, як IDEF0, IDEF3, DFD, WFD. З ними ми познайомилися в попередньому відео. По порядку вони розвивалися як IDEF0, потім Data Flow Diagram DFD і IDEF3. Для вирішення завдань функціонування моделі на базі структурного аналізу застосовують два типи моделей – IDEF0 діаграми і діаграми потоків даних DFD або DFD. Це методологія Data Flow DFD. Це методологія документування передачі та обробки інформації. DFD, у ньому ставка йде на дуги або на потоки. І існує два типи потоків – матеріальні та інформаційні. Матеріальні потоки – це сировини, матеріали, заготовки, продукти, виробництва, обладнання, транспортні засоби та інше. Інформаційні потоки – це інформація про замовлення, вартість, стан ринку, про наявність чи відсутність сировини і виконані роботи, а також команди керування. Існує дві модифікації запису нотації DFD. Це Гейна Сарсона GS та Йордана Д. Марко ЄМ ЙМ. Малюється у нотації IDEF3 не так просто, як здавалося би на перший погляд. Тут уже, як ти кажуть, не застосуєш звичайний цей. Тут потрібен якийсь фломастер. Отож, отак, таким кружечком, з отакою лінією. І тут буде у нас ім'я блоку, а отут внизу номер записується. Це ми зараз говоримо про нотацію Гейна Сарсона. Гейн Сарсон каже, що потрібно отакого калюжу. Ну, вона не настільки кругла має бути. Це у ЄМ Йордана де Марко буде аж прямо круг, отак. Отак, чим покругліший круг, тут буде ім'я блоку. І внизу номер. Так що ви бачите, оце у нас є Йордан де Марко, а це у нас є не хто інший, як Гейн Сарсон. Досить просто поки що, так? А ви подивіться далі, що кажуть нам такі любі друзі, як Гейн Сарсон. У Гейна Сарсона в нотації є така стрілочка. А в Йордана де Марко є така стрілочка і стрілочка з пунктиром. Люди люблять казати штрих-пунктир, але вибачте, штрих-пунктир – це коли є риска, крапка, риска, крапка, риска, крапка. Ну і там наконечник тої стрілочки. Такої у нотації ні в одного, ні в другого немає. Тому забудьте про цю третю. А попередні дві запам'ятайте. Гейн Сарсон означає сховище даних наступним чином. Малює незавершений прямокутник і отут відділяє йому частинку, де записується номер. Тут записується, що саме це за сховище даних. Йордан де Марко каже, ну, що я буду так багато ліній малювати? Намалював тільки дві лінії і каже, що тут буде записуватися назва сховища даних, що там знаходиться і так далі. Бачите, Гейн Сарсон, вони зробили отаку нотацію, де є майже закінчений прямокутник. А Йордан де Марко сказав, ну, я лінивий, я там ще оці дві палички додавати не буду. От він їх і не додавав.
Тому маємо, як то кажуть, те, що маємо. Ідемо далі. Є така штука, як зовнішні сутності. Не знаю, чи в мене тут зовсім добре намальоване, але попробую перемалювати. Якось так приблизно воно виглядає. Напевно, просто через те, що воно не має тут того крайнього цього. І отут записується. Це є зовнішня сутність. А якщо дивитися на Йордана де Марко, нібито зовсім таке саме. Якось отак. Загалом якось так. Тож є зовнішня сутність. Малюється воно. Що таке сховище даних? Давайте я вам спочатку намалюю і тоді будемо говорити. Сховище даних за ким? Правильно, за Гейном Сарсоном. А тут у нас номер. Номер тут назва сховища. А за тим другим чуваком, Йорданом де Марко, оце є сховище даних. Тільки лінії мають бути перпендикулярні одна до одної. Сховище даних – це механізм, який дозволяє зберігати дані для подальших процесів. Усі оці штуки, вони стосуються не чого б ви подумали, а саме DFD. DFD – це є дата, тобто дані, flow – це потоки, і diagram – це діаграми. Тобто це є діаграми потоків даних. DFD. Дуже просто. Так. Далі. Тут у нас намальовані наступні блоки. Яка різниця між IDF0, там чи IDF3 і іншими ними всякими. IDF0 це був такий квадратик. IDF3 це був такий квадратик, в якому була отака штука і перетинка. Перетинка, звичайно, замальована. Не виходить просто ні разу. І отут щось писало. І отут теж щось писало, була якась назва, щось таке. І тут якийсь номер. Це був IDF0, а це був IDF3. Тепер яка різниця між IDF0 та IDF3? От їхня загальна схемка, скажімо так. І діаграмою DFD. DFD має приблизно таке саме, єдина проблема в тому, що у нього заокруглені кути. І все. Далі. Є такі... Мається на увазі, що тут теж такий самий, як і тут. Стрілки взагалі не треба було, але тим не менше. І ще один отакий самий, як отам. Це діаграми потоків даних. Бачимо, що можна напряму з'єднувати, типу як вхід-вихід, чи там механізм вхід-вихід. І так, якщо замість оцієї стрілки ми б провели отаку стрілку, то теж було б, це було б вже зациклення. Далі. Існує така штука, як я вже казав, як банк даних. Тобто якась штука з даними, тут її номер. І тут ми пишемо, наприклад, що це є банк. Чому ВБ, це англійський Б. Це є банк даних. І з нього, наприклад, виходить стрілка з наконечником, яка входить до отакого блоку. Такий блок, це є один з блоків діаграми потоків даних. Після чого зробимо, я навіть не знаю як. Це якийсь банк. Тут у нас ще якась сутність буде, і до неї йде стрілочка. І від іншого якогось теж банку йде стрілочка отак. Все, IDF0. У нас стрілочки грали роль, а тут не грають. Тут щось написано і тут щось теж написано. Як ви розумієте, це у нас банк. Це у нас теж другий банк якийсь. Далі. Можна провести декомпозицію блоку IDEF0 до DFD. Блоку IDEF0 до IDEF3.
блоку DFD до IDEF3. Для цього достатньо просто під час декомпозиції обрати відповідну радіокнопку. BPWin, який знаходиться у програмі, яка називається CA All Fusion, дозволяє створити 4 типи стрілок. Отож, які бувають 4 типи стрілок? Звичайна гранична стрілка. Отака. Другий тип – це міжсторінкова стрілка. Вона так само позначається, як і оця. Третій тип – це тунельована стрілка. Тунельована стрілка позначається отакими квадратними дужками біля її початку або біля її кінця. Тут чи тут. Так само замість цього можна було намалювати стрілку і позначити замість цих круглими дужками, це теж буде тунельована стрілка. Ну і на кінці, звичайно, теж може бути. Щось дуже стрілки каряво хоч. Ну, загалом ви зрозуміли, це мали бути стрілки. Далі, стрілка з зовнішнім посиланням. Стрілка з зовнішнім посиланням малюється наступним чином. А малюється вона отак, як стрілка, і зовнішнє посилання вказує на якийсь об'єкт. Тому малюємо маленьку букву О, скажімо так. Далі були у нас ще діаграми. Ще діаграми – це такі, як зовнішній сутність. Є якийсь у нас банк. Так, нагадаємо собі, як у нас банки позначаються. Є у нас якийсь банк. Ну, але він тут чомусь закритий. Ага, бо це зовнішня сутність. Згадав. Зовнішня сутність позначається майже як квадрат. Це буде у нас якийсь банк. І ще тут є можливість використовувати стрілки в двох напрямках, що означає повну взаємодію, як з одної, так і з другої сторони. Тут у нас є банк, а тут у нас є отака, як DFD, реєстрація рахунку платників податків. Реєстрація рахунку платників податків і банк. Скажемо, що це банк. Далі. Далі у нас є взагалі велика якась ієрархія. Давайте ми змінимо колір і будемо малювати якимось зеленим, щоб малювати навіть по наших буквах, якщо треба. Є у нас заповнення обхідним листом. От скажемо, що тут якийсь текст, і тут пише заповнення обхідним листом. Нехай. Тут у нас типу DFD, і пишемо занести записи в трудову книжку. Занести записи в трудову книжку. Занести записи в трудову книжку. Оці записи, які треба занести в трудову книжку, вони належать до чого? До якогось банку даних, так? До якогось сховища даних. Сховище даних за Гейном Сарсоном позначається отак і отак. І це у нас буде не що інше, як А. АА – це буде архів. Ну, ви просто пишіть слово архів, я просто економлю час. Далі, занести записи в трудову книжку, іде стрілочка від цього до іншої сутності, отакої якоїсь сутності, з отою перемичкою, де буде писати «занести записи в реєстраційну книгу та зберегти». «Занести записи в реєстраційну книгу та зберегти». Далі у нас звідси буде виходити стрілочка до наступного, яке називається «видати трудову книжку на руки». Видаємо трудову книжку на руки. Видати трудову книжку на руки. Так. І оце після видання трудової книжки на руки, а, до речі, тут іде у нас не що інше, як стрілочка називається трудова книжка. От. Видати книжку на руки
Кому ми її видаємо? Стрілочка пішла сюди. Отако, походу, малюється. Тут будуть робітникам. Робітникам видаємо. І друге, ця наша трудова книжка, яку ми видаємо на руки, вона належить до певного сховища даних. Ми використовуємо яку методологію? Дійна Сарсена. І тут записана є велика книга записів зберігання про клієнтів. Велика книга записів, в якій зберігається інформація про клієнтів. І у неї треба занести записи. Заносимо записи з оцього. Там, де треба було занести записи в реєстраційну книгу, це зберегти. От, отак. Типу йде друга стрілочка. Тобто ми розуміємо. І крім того, до занести записи в трудову книгу, яка у нас з'єднана з архівом, тобто сюди кудись, звідси ми йдемо і до цього прикріпляємо ще одну сутність. Вона буде заходити сюди. І ця сутність не є не що інше, як ще одне сховище даних, яке називається сейф. Сейф. Скажемо так привести. Отож, щоб була методика Йордана де Марко, то буде заміна отаких сутностей, зараз я підкреслюю їх якимось кольором, не знаю, які ці кольори, отаких сутностей, отакі сутності мають замінитися на кружечки, на повністю круглі, ну, в мене не вийшло повністю, на такі круглі кружечки, все на все. І це все буде помінено на методику Йордана де Марко. Ще одне, що ми писали, це заповнити обхідний лист. Як його заповнити? І це вже буде методикою Йордана де Марко. Щоб був Йордан де Марко, ми беремо отут кружечок маленький, від нього йдемо стрілочкою до більшого кружечка. І у цьому кружечку записуємо занести запис у трудову книжку. А отут записуємо заповнити обхідний лист. Отож, ми заповнюємо обхідний лист і заносимо запис у трудову книжку. Як ви знаєте, Йордан де Марко дуже лінивий був, напевно. І тому тут стрілочка, а тут просто дві паралельні між собою лінії. І тут у нас буде просто сейф. Сейф це у нас що? Це сховище даних. Та, а стрілочка буде називатися трудова книжка. Тож є у нас трудова книжка, яка знаходиться у сейфі. І з цього сейфу ми цю книжку заносимо запис у трудову книжку. А якась окрема сутність, вона у нас заповнює обхідний лист. Оце заносити записи в трудову книжку обов'язково має мати якийсь зв'язок з архівом. В даному випадку архів позначається отак. Ну і тут пишемо слово архів. Далі, після того, як ми занесли запис в трудову книжку, у нас іде якась ненайменована, або я просто не записав, як вона іменується, стрілочка. І далі кружечок. А в кружечку занести запис у книгу. Занести запис у книгу. Від занести запис у книгу ми давайте спочатку проведемо оцю стрілочку до ще одного кружечка, у якому буде записано видати книгу на руки, видати книгу на руки, видати книгу на руки. Видається книга на руки не кому би то ні було, як то кажуть, а робітникам. Робітник. Назвемо його R. А як називається стрілочка? Стрілочка оця називається транзит книги. А стрілочка оця називається типу передавання книги, щось таке. А далі, що ми робимо? Книгу на руки передаємо робітникам, але ця книга
має знаходитися, має бути якось пов'язано з таким сховищем даних, як книга записів. Напишемо к записів, книга записів, хай буде. І от оце, про що я хотів сказати, це якраз є те, що нам треба занести записи у книгу. Це книга записів, тут буде занести записи у книгу. Стрілочки у дві сторони. І отут пишемо занести записи у книгу. От. І оці стрілочки у дві сторони. Якщо ви все це за мною гарно перемалювали і переписали, то ви прекрасно поймете, що мається на увазі. В принципі, на сьогодні нібито все. Загалом дякую за увагу, з вами був Алекс Мусевич. От. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, а також підписуйтеся на канал youtube.com/AlexMusevich. А також очікуйте на інші відео, а також ви маєте змогу писати до мене vk.com/AlexMusevich чи facebook.com/Alex.Musevich чи twitter@Ragosto. І, в принципі, на ваш вибір можете прямо під цим відео писати коментарі, а також свої пропозиції і будь-які теми, стосовно яких можна робити якісь скрінкасти чи які-небудь доповіді, так мовити. Коротше кажучи, дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо ви цього ще не зробили.